Із настанням холодів життя у дачному масиві на столичних Осокорках немов завмирає. Постійно тут живуть лише у кожному 10-му будинку. Людей мало, і ніхто навіть не міг уявити, що знайдуть біля дороги, якою вони щодня ходять на маршрутку. Один із місцевих мешканців поспішав на роботу і особливо ні на що не відволікався. Але його увагу привернула купа гілок, під якими лежало щось підозріле. Перехожий підійшов ближче та не повірив власним очам. Його найстрашніші здогадки виправдалися. Під гілками чоловік розгледів тіло людини. Труп був одягнутий у темний одяг та був без голови. Переляканий чоловік одразу викликав правоохоронців. Ті огородили територію стрічкою і взялися оглядати місце жахливого вбивства. Ми з дитиною йшли вздовж озера. Добре, що ми не знайшли, бо для дитини це був би шок надзвичайний таке побачити. За одягом місцеві мешканці чоловіка без голови не впізнали. Документів при ньому теж не було. Це моя напарниця казала, що отут десь він лежав. Ну крові, каже, не було. Тут стояла і далі стояла міліцейська машина. Вони просто тут стояли, встановлювали машини. За кілька метрів від тіла у кущах експерти таки знайшли голову вбитого. Вдалося з'ясувати і його особу. 34-річний киянин мав солідне кримінальне досьє. В минулому провів не один рік у колонії за крадіжки, пограбування, викрадення авто і збут наркотиків. А далі з'ясовуються просто неймовірні факти. Три дні тому у цьому ж районі правоохоронці знайшли труп чоловіка, якому встромили в голову сокиру. Жертви могли бути добре знайомі, вважають у поліції. Та це ще не все. Є і третій зниклий із цієї компанії. Як мені сказали слідчі, що троє людей між собою пов'язані за справами, які проти них порушувалися там за якісь кримінальні злочини. Цього знайшли біля нас, цього в неділю ввечері, я так розумію, ще в день знайшли, а цього не знайшли цей, поки що в розшуку. Але правоохоронці поки не багатослівні. Працівники поліції вилучили речові докази, це одяг потерпілого слідами бурого кольору, та направили його для проведення експертизи. Тож головне питання, хто і за що так жорстоко розправився із чоловіками. А можливо, цей третій зниклий і є вбивцею двох своїх співучасників. Поки це таємниця.